Тримаємося! Хлопці, хлопці, хто з переселення? Кому потрібна каска? Що вам кому потрібен? Ні, дайте комусь молодшому, хлопці. Дайте комусь молодшому, хто буде вперед іти. А в бік інститутської не кидаємо вогонь нічого, бо там наші хлопці. Не стріляємо нашим в спини, хлопці. Не стріляємо нашим в спини. Будьте уважні. Наші вийшли за барикади. Не стріляємо нашим в спини. Будьте уважні. Увага, за димом в бік жовтневого висота. Хлопці, від сотників щойно поступила інформація, від сотника. На львівській брамі закріпляємося, далі не йдемо. Медика, терміново медика. Підніміть руки, де потрібен медик. Медика, будь ласка, терміново до стели. Медика, терміново до стели. Люди, хлопці, хто, не кричіть всі на сцену разом. Один, передайте охоронцю, він підходить, мені каже. Я так не почую, як всі будуть кричати. Домовилися? Сережа, почекай. Домовилися. Увага, важлива інформація. Весь периметр барикад. Не стріляємо і не кидаємо нічого, тому що там зараз вже наші хлопці. Вони просунулися на висоту Жовтневого і на Інститутську. Уважно дивимося. Це вже наша перемога. Ми просунулися вперед. Але будьте уважні! Хлопці, увага! За чорного диму ми можемо не розгледіти своїх і влучити в своїх. Нічого зараз не кидаємо, нічим не стріляємо, нічого не кидаємо за барикади. В чорному диму наші хлопці. Нічого не кидаємо в чорний дим. Там зараз наші самооборонці. Хлопці, від сотників інформація. Далі Жовтневого палацу ні в якому разі не йти. Увага, самооборона. Ні в якому разі далі не йти. Бачу, врача потрібно. Врача? Друзі, потрібно терміново врача до пам'ятника засновникам Києва. Терміново потрібен врач. Побігли, хлопці, бачу, побігли. Всі, хто в диму, одягайте засоби захисту. Хто знаходиться на висоті Жовтнева, зважайте, підтримайте, щоб ви не були там одні. Треба закріпитися на висоті. Так само на Інститутській, щоб вас не відрізали з тилу. Підтримаємось. Дуже багато я бачу резерву, товариство. Ось тут, з боку Хрещатика, якщо сотники...